зима. Зима як зима. Наша, південна. Все нормально. Нет, нічого, хорошо. Єдине, що йти, звісно. Нормально, добре все. Єдине, що йти важко. Не посипано на тротуарах, але дороги нормальні. Видно нормально, їхати терпимо. Видно нормально, їхати можна. Дорога не слизька. Сніг не заважає. Станом на 15.00 24 січня на дорогах Миколаєва проїзд забезпечений, говорить Михайло Білега, фахівець відділу зв'язків з громадськістю комунального підприємства «Експлуатаційне лінійне управління автодоріг». На третю годину у нас використано вже 130 тонн реагенту. Вся техніка зараз на маршрутах. За словами начальниці відділу інформаційної роботи АТ «Миколаївобленерго» Тетяни Іванової, аварійних відключень по місту і області не було. Як повідомляє головний інженер КП «Миколаївелектротранс» В'ячеслав Кащенюк, у штатному режимі працює і електротранспорт міста. В Миколаївській області для забезпечення проїзду на дорогах державного значення з 8 ранку та до 16.00 використали 170 тонн піщано-сольової суміші, говорить речниця служби автомобільних доріг Миколаївської області Маргарита Євтушенко. Наразі в Буки перебуває 39 техніки та 48 дорожніх робітників. Снігопад триває, тому робота снігоочисної техніки також продовжується. Опади, мороз та ожеледь. Така погода в Миколаївській області збережеться ще добу, говорить провідний синоптик Миколаївського гідрометцентру Роман Мурмило. Зараз у нас спостерігається ускладнення погодних умов. Це пов'язано з циклоном, який розташовується над сходом України і Приазов'ям. Зараз по області у нас спостерігається поривчастий вітер від 12 до 15 метрів за секунду. Завтра, тобто 25 числа, вночі ще триватиме сніг, тобто він не буде припинятися. І лише в день він потроху буде вщухати. Як я вже казав, чекаємо на дорогах уже ветицю. Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.